Приветствую вас на канале Раиса Гриченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Мы подготовили это видео на ваши запросы и просьбы о том, чтобы рассказать, каким образом мы защищаем наши комнатные растения, а также можно этим способом защищать и тепличные, и в открытом грунте. Мы весной, в конце весны и в начале лета тоже используем вот эти аптечные препараты. Как мы это делаем, какая концентрация должна быть и что нужно знать при приготовлении и использовании этих препаратов из аптечки. Об этом будет у нас все видео. Внимательно слушайте, внимательно все записывайте и запоминайте. Итак, что мы используем для работы сейчас? Вот для комнатных растений очень хорошо помогает. Химию сейчас нельзя использовать в доме, но биопрепараты свежие будут только к лету, поэтому мы можем использовать из аптечки вот этих два препарата. Первый препарат называется перекись водорода, 3%. Это пероксид водорода, неорганическое химическое соединение водорода и кислорода. Как видите, никакой особой такой страшной формулы нет. Это водород и кислород. Формула H2O2. Это бесцветная такая прозрачная жидкость. И вот эта очень важная жидкость обладает сильным окислительным действием. Перекись водорода мы именно 3% используем. Присутствует в принципе в каждом организме, в каждой клеточке, потому что перекись водорода регулирует биоорганические процессы клеток. Он окисляет токсины и бактерии, создавая барьер для вирусов. И вот это очень важный момент, чтобы вы запомнили. Это неустойчивое химическое соединение, которое очень быстро разлагается на кислород и воду. Вот эта вещь очень важна. Дослушайте до конца, как мы к этому моменту пришли и разобрались, почему нужно очень быстро и качественно проводить обработку через... давайте по времени мы сейчас рассмотрим. Еще один препарат из аптечки. Это нашатырный спирт, 10%. Его еще называют гидроксид аммония. Формула этого препарата NH4OH или же NH3H2O. Это тоже бесцветная жидкость, но с очень резким запахом. Многие используют именно нашатырный спирт, аммиака раствор 10% для того, чтобы вывести человека из обморока. Если человек теряет сознание, тоже используем, даем немножечко на ватку или на макличку под нос подышать, и человек приходит в сознание. Но не только этот препарат нужен для того, чтобы привести в сознание, но он тоже может помочь, чтобы убрать вредителей с наших растений и в то же время служить подкормочкой. Хочу сразу сказать, что этот препарат очень быстро растворяется в воде и тоже легко испаряется. Причем, снова же подсказка, аммиак – один из важных продуктов для производства азотных удобрений. Так что это не просто препараты, вот видите, сколько можно, как его можно использовать, но еще его можно использовать как одновременно и защита растений от вредителей и болезней, и как удобрение. И вот сейчас я вам расскажу, как мы используем его для приготовления вот этих растворов. Но сразу же приведу пример. И хочу, чтобы вы его внимательно выслушали и поняли истину, как нужно использовать эти препараты. Первый раз, когда мы использовали этот препарат, я приготовила раствор, сразу же залили, перемешала с водой, залили в опрыскиватель и обработали. Эффект был
очень хороший, прекрасный. Растения тогда картофель обрабатывали и убрали вредителей, тогда тля была, и наши растения позеленели, и никаких грибковых заболеваний не было. Но через время, через там, 10 дней, 14, снова нужно обрабатывать, и другие растения, розы мы обрабатывали. И вот я сделала снова же такой же точный раствор. И что вы думаете, в это время позвонил мне телефон, и я где-то минут 7 говорила по телефону, отвечала на вопросы, и после этого залили раствор и обработали. Эффекта ноль. Что же случилось? Поэтому я вас очень прошу внимательно и серьезно отнеситесь к этим растворам. Когда вам нужно обработать растения, приготовили эти растения. Обычно, если это квартира в ванной, себе где-то в ванной сложили все растения, предварительно немного, чтобы увлажненная почва была, должны быть увлажнены, потому что вы можете остатки использовать еще и для того, чтобы и подкормочку сделать, кстати, многие вредители откладывают яйца именно в верхнем слое почвы, поэтому нужно еще и полить. Так вот, очень важно, сделали раствор и сразу же залили и опрыскивайте растения. И у вас политая почва, остатки, а можете сразу же приготовить. Я вам сейчас дам на 1 литр, как делается раствор, и даю на 10 литров, для того, чтобы вы уже себе заранее подготовились и имели вот такую пропорцию и готовили потом растворы. И, пожалуйста, на 1 литр вот в это вы сделали, или на 10 литров, да, вы обработали, помыли, буквально покупали растения, и вот этот слой 2-сантиметровый, где находится яйцекладка вредителей, пожалуйста, тоже пролейте. Пролейте, и, кстати, уберете часть вредителей, через 10 дней снова такой раствор можно и обработать растения, и подкормочка, и против вредителей. Вот это можно делать сколько надо, но только если это квартира в комнату. В теплице тоже обрабатываю. И эта обработка должна быть на улице или в теплице в вечернее время. Если в квартире можно занести в ванну в любое время, то нужно обязательно на улице или в теплице, чтобы это было вечернее время. Потому что должно быть и сработать этот препарат против вредителей и как удобрение, чтобы не высыхала водичка. Вот это все сразу же в каждую клеточку попадает. А теперь давайте запишем наши растворы, как мы делаем. Вода готова, опрыскиватель готов. Любой опрыскиватель. Итак, на 1 литр воды добавляем вот это именно аммиак, раствор аммиака 10%, пожалуйста, внимательно, есть разные проценты, 10% 2 миллилитра. И перекись водорода 3%, тоже есть разные проценты, 3% перекись водорода 20 миллилитров. Это проверено, это работает очень хорошо. Если у вас нету вот этих мерок, то можно таким образом на 1 литр мы аммиак, вот этот нашатырный спирт 10%, кофейную ложечку, у нас есть старинная кофейная ложечка, добавляем туда же, перемешиваем и сразу же перекись водорода 3%, 2 столовые ложки, полные 2 столовые ложки, перемешали и обрабатываете. А теперь на 10 литров запишем. На 10 литров мы используем нашатырный спирт 10 миллилитров и перекись водорода 3% 100 миллилитров. 100 миллилитров. Если это ложками, ложками 10 миллилитров, уже поняли, что это столовая ложка, большая, это вот увесистая столовая ложка. Ну, а перекись водорода, я знаю, что на литр мне нужны 2 столовые ложки, значит, считаю на 10 литров, сколько мне нужно, умножаю на 2 и получаю нужное количество ложек, столовых ложек, вот полные делайте, не бойтесь, эти препараты очень хорошие, но снова же только не под жару делайте, и чтобы было комфортно растениям, опрыскивайте сверху донизу и удобрение, и вредителям будет некомфортно. И используем сразу же на протяжении 1 минуты, вот сколько нужно залить, перемешали, залили, минута, 3 минуты, наилучший эффект. Максимум это уже 5 минут, это уже вы потеряли часть формулы и часть эффективности.
Вот такая важная тема, и вы уже многие спрашиваете, как же вы рассказываете, какими препаратами обрабатывать. Вот эти два препарата мы используем всегда весной и в начале лета, когда еще нет жары, и когда не работают еще биопрепараты. Биопрепаратам нужно плюс 14, плюс 18 и выше. И вот эти температуры будут у нас только в июне месяце. Поэтому мы вот этот ранний период используем вот эти аптечные препараты для того, чтобы защитить наши растения и еще и подкормочку дать. А подкормочка тоже очень хорошая. Картофель такой красивый, темно-зеленый. Заболевания грибковые убрали и очень хорошо растения себя чувствуют. Вот такие подсказки, это из практического опыта. Я надеюсь, этот опыт вам поможет. Здоровья вам, вашим родным и здоровья обязательно вашим растениям. Берегите их, не доводите их до такого состояния, когда уже нужна химия. Лучше профилактика, профилактика и профилактика. И это легко сделать с помощью аптечных препаратов, которые не будут вредными для вашего здоровья. Всего доброго, до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Відповідаємо на ваші запитання, яким чином ми використовуємо аптечні препарати для захисту наших кімнатних рослин, тепличних та у відкритому ґрунті від шкідників та від хвороб. Хочу зразу сказати, що ми ці препарати використовуємо завжди весною і на початку літа, коли ще прохолодно, тому що в цей час біопрепарати не працюють. А ось ці аптечні препарати дуже гарно працюють. Давайте ми розглянемо ці препарати. В першу чергу це перекис водню 3% з аптечки. Це медичний препарат, і ви, якщо користувалися або ж нальєте у прозорий посуд, то ви побачите, що це безбарвна рідина. В інструкції до цього препарату написано: у клітинах під впливом ферментів, це пероксидази, каталази, перекис водню розкладається з виділенням атомарного кисню, який виявляє антимікробні, дезодораційні, депігментуючі властивості. Дуже просто розкладається з виділенням атомарного кисню, що і треба нашим рослинам. Як, до речі, дуже гарний матеріал, як добриво. Далі, пероксид водню – бінарна сполука гідрогену з оксигеном. Формула H2O2. Ну, і стара формула H2O була води. Зараз от ми маємо таку формулу. Це от та бутилочка, в якій зберігається і продається перекис водню 3%. Ось там така формула знаходиться. В молекулі наявний ковалентний зв'язок між атомами оксигену. І це хімічна сполука дуже нестійка, вона дуже швидко розкладається на кисень та воду. І все, ніякої хімії. Ось формула така, коли розкладається дуже швидко. Якщо відкриваємо цю пляшечку, то дуже швидко проходить реакція 2H2O2 рівняється, от у нас розклад йде 2H2O і плюс О2, тобто кисень піднімається і розкладається на кисень та воду. Тому відкрили пляшечку і зразу використовуємо всю рідину. І беремо, якщо ми використовуємо мало рідини, то беремо маленькі пляшечки, купуємо. Якщо нам потрібно багато розчину, тоді ми купуємо великі. Але пам'ятайте, якщо ви відкрили вже пляшечку, то там вже через деякий час там не буде цієї формули. Це у нас така пляшечка перекис водню 3%. Ще одна пляшечка теж повинна бути у кожній домашній аптечці. Це у нас водний розчин аміаку 10%. Всі знають його як нашатирний спирт. Його застосовують як засіб швидкої допомоги для збудження дихання і виведення із непритомного стану.
Це теж прозора така безбарвна рідина з надзвичайно таким гострим, неприємним характерним запахом. Цей препарат отримують каталітичним синтезом з азоту і водню під тиском. Азот і водень під тиском. Всього-навсього. Нічого тут страшного хімічного такого немає. І, до речі, добре розчиняється у воді ця формула. NH3 формула. І дуже швидко випаровується, дуже легко випаровується. Теж, якщо препарат, якщо у воду долити, то дуже швидко ця формула розпадається. Молекули аміаку утворюються за допомогою ковалентних зв'язків. Згадаємо трошечки хімії для того, щоб зрозуміти це все. Електронна і структурна формули молекули аміаку ось така. Подивіться на малюнок. Дуже цікава формула. Однак зв'язки NH у молекулі аміаку полярні, тому що електронна пара зміщена до атому азоту. Тому атом азоту має негативний заряд, а атом водню – позитивний. Дуже видно гарно на малюнку. Аміак є відновником, а сам окислюється до вільного азоту. Теж, як бачите, ніякої хімії. До речі, аміак – один з найважливіших продуктів для виробництва азотних добрив. Тому ці препарати не тільки допомічники для нашого життя, але і допомічники, вони допомагають нам не тільки як препарати, що можуть нам допомогти знешкодити хвороби та грибки хворобливих різних захворювань, і також яйцекладку різних шкідників. Як робити розчини? Ми підготували для вас таку табличку. І зараз розкажемо, так як зараз треба всього-навсього маленька кількість, нам достатньо 1 літра, а якщо в теплиці ми це робимо, то ми робимо більшу кількість. А вже коли починається робота, рослини піднімаються весною, то ми робимо розчин на 10 літрів. Давайте в першу чергу ми вам розкажемо, як ми робимо розчин в 1 літрі. Беремо літр води, беремо аміаку розчин 10% 2 мл і перекис водню 3% 20 мл. Ось якщо у вас мірочка є, ви можете це зміряти і собі точно зробити цей розчин. Для 10 літрів необхідно аміаку розчин 10% 10 мл, а перекис водню 3% 100 мл. Не хвилюйтеся, ніби це багато. Ми пробували і трохи більше ставити, але це ніяк не впливало на стан рослин. Трошечки більше, інколи у бутилочці там пляшечці залишається перекису водню, я знаю, що він уже не буде мати той ефект, якщо він у мене вже я закрию і через декілька годин, а тим більше через декілька днів, він не має ефекту, тому що вже формула розпадається. Тому додавала трошечки більше перекису водню. І дуже гарно рослини себе почували. Ось це у нас так готується розчин, ми ним дуже часто користуємося. Це десь травень і початок червня. А потім починаються вже температури для біопрепаратів і вже починають продавати свіжі біопрепарати. Ми купуємо і ними працюємо з рослинами. Але дуже важлива річ, дуже важлива. Дослухайтеся, будь ласка, до цієї підказки. Я просто вам розкажу приклад. А приклад складається от з таких ситуацій. Перший раз ми зробили точно по цьому розкладу, зробили цей розчин, зразу же, буквально тільки розчинили, перемішали, залили в апарат, пройшлися по рослинам, ефект 100%. І шкідників прибрали, і рослини не хворіли. Але наступний раз я проводила, якраз зробила розчин, і тут мені подзвонили. І десь 7 хвилин я говорила по телефону, відповідала на запитання, і потім приступила до обробки. І що? Ефекту ми не отримали. Чому? Тому що дуже швидко йде розпад цієї формули. І одного, і другого препарату. Випаровується, там все змінюється повністю, і препарат не працює. Тому, будь ласка, завчасно взяли, підготували собі
посуду, той апарат, в яким ви будете оприскувати, чи у вас бутилочки спеціальні є, пляшечки такі. Будь ласка, з цих пляшечок ви зразу розчин зробили, набрали і зразу оприскуйте. Оприскування робіть бажано не на сонці, щоб рослини були. Тобто ми ввечері це робимо. І щоб сонячне проміння не попадало в цей час. Це буде і добриво, і робота з шкідниками. І, до речі, ще дуже гарно попрацювати ще як добриво і наш ґрунт теж вичистити від шкідників. Там, скоріше всього, яйцекладка. І ми що робимо? Поливаємо рослини, полили рослини. Це гарні дні, до речі, дивіться агрогороскопи, коли поливати. І обробка рослин теж далі, вже коли високі температури підуть, там будуть окремі дні, коли не можна буде обробляти і поливати. Зараз поки такі температури, які вони добрі для того, щоб ми з вами провели цю обробку і захистили свої рослини від шкідників та хвороб. Так от, ми поливаємо наші рослини. Далі, через деякий час, півгодини, ми готуємо цей розчин і обробляємо під листочком, на листочку, всі рослини купаємо. І залишок цих добрив, цього розчину, ми просто проливаємо, щоб верхній шар, 2 см, оцей верхній шар був замочений цим розчином. Ефект дуже добрий, вся яйцекладка. І там ті, що тільки вилуплюються, різні шкідники, вони теж гинуть від цієї формули. І, до речі, вони гинуть, а корінці отримують ще й підживлення. Отож, будь ласка, якщо ви боїтеся, використайте, попробуйте на 1 літр, один раз зробіть. Оце мінімальна формула, яку ми вже використовуємо дуже багато років. І потім ви можете вже використовувати і в теплицях, і в відкритому ґрунті для того, щоб захистити. Ми картоплю обробляємо, рози, все, що у нас росте, всі рослини можна обробляти, і в садку можна проходити. Ну, особливо в нас картопля, тому що біопрепарати не працюють, і треба захистити її. І ми використовуємо саме ці аптечні препарати. Отож, як бачите, все дуже просто. Головне – завчасно все підготувати і зразу ж обробити. І щоб не було сонця. Необхідно, щоб підживлення, ви пам'ятаєте, ввечері проводимо, щоб не було сонця, щоб всі поживні речовини ще й дісталися кожної клітиночки рослини. Щоб була нам користь і проти шкідників ми вичистимо наші рослини, і для того, щоб підживлення наші рослини отримали. Ми на цьому завершуємо наше відео. Бажаємо вам здоров'я і здоров'я вашим рослинам. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.